Доброго дня. Мене звати Світлана. Мені 38 років. Живем в Донецькій області, міста Краматорськ, в селі. Коли почалась війна, я втратила роботу. До війни працювала, але не офіційно. Допомогу зовсім не отримую ніякої. Я мати-одиначка, живемо вдвоєм з дитиною. Донька дуже злякалася. Зараз почала дуже нервова і відстає від навчання. Доньки 10 років. Державних пільг, яких я не отримую. Їздила, хотіла щось зробити, нічого не дають. Допомоги теж ніякої не дають. На роботу не можу піти, бо не ходить у нас транспорт. Грошових допомог. Гуманітарних теж не отримувала. Куди не писала, ніде нічого, ні відповіді, ні привіта. Якщо ви допоможете, дуже нам потрібна допомога.